Один обязательно кажи, поняла? Мышцу стягивай, значит, кажешь, что стягивай. Что значит стягивай? Типа болит? Ты поймешь, как стягивай. Надеюсь, еще не будет. Страшно не стає, як до верха підходить? Ні. Значить, паніки немає. Значить, тих компанійські атаки вниз там колиш нічого. Як вище піднімається, у них паніка починається. Можете зв'язка обрати? А дальній включити? Так, не так. Між до вас. Включіть. Те, що нікому отут. То вушко. Ну, хватай її на перший раз, щоб вона не відбувалася. Це цивільний тепловод. Чи це цивільно з цієї сторони ще не вколовано? Ужас. Ігли викидаємо чи підписуємо? Викидаємо. А под нос там тоже? Не, давайте я это... Ты, я так разрешила, кроме холки все поколы, да? И то никто не разрешал, это так само пошло все. Это Сергей Петрович, он такой. Только до под... Да, нас, дай. Наталина тоже только лягается. Піддуло, дивись, буде синяк крепкий. Оце ти комунула. Ніж не видно там сосудів. Це буде синяцюра такий, що не видно. Сосудів не видно під кожою. Мені попряти. Точно, другий раз не дасться комусь. Видасться, не дано видасться. От ти додумалась, треба було синій не колоть. Ну як не колоть? Та воно ж там обов'язково треба колоть, а вона з закон подлості. Хотів тільки сказати, що синяків немає, як гляну. Ні, немає, а там ще ще. Заможеш його тональним кремом, то є. Так, який тональний крем? Видихай. Хорошо, все вийшло. Одна пробоїна у тебе. Може, тебе не дають пальцем, не подержати? Та ні, то вже тепер тут держи, хоч не держи, воно затекло. Буде синє. Розстроювалося. Не трогай, та не треба його чудовити. Вставай. Воно вже там нічого не тече, воно вже задуло все, вже більше воно не буде. Садись. Садись, не вдарся коліном. Я не вдарюсь, у мене коліна не болить. Так, так буде боліти, як жахнеться або ті болти. Встаємо, лягаємо на живот, ноги на полу. Ноги відставляй. Іди ставай напроти ноги. В аптеці продається бадяга. Угу. Неї помазати, швидко синяки сходять. Бадяга, я знаю така штука. А ну стой, стой, так, стой. А, так у неї є непроизвольне движення. Ось іди сюди. Сюди йди, вона стоїть ровно і дивись на волос. Що з волосом? Так. Или може просто труса зараз, може реакція пішла. От поставиш, думаю, і в следующий сеанс прийдемо, я придивлюся. Тепер я придивився, вони трусяться. Це за те, що мозок не фатакра обращення. Тремор або непроизвольні движення. Це не тремор. Куди ти пішла? Сюди йди. Давлення, подивися, може ще збили душі. Не морозить тебе? Ні. А що ти ще не даєш? Воно може поболіти, так. Шея болить, так. Так воно надуло, воно ж болить, звісно. Ну не сильно. Це там не смертельно. Це ж мені ще не смертельно. Майже все не смертельно. Да. Але болить смертельно. Але зато шию хистріше відпустити. І мисли. І за синяка? Не за синяка, а за те, що ми поломимо. Тільки один синяк буде, покамося. Завтра більше там. Клас. А може ні. Ну тут один тільки синяк укріпкий. Ти ж розстроїлася? Тихо, не балакай. Ну розстроїла синяк, а що буде ходити синяк?
Накинеш свитер. Шучу. Вообще. Я сейчас неправильно помню. Симптомы видно, чи ні? Сам знову, що він болить. Мені подобається, коли в мене щось болить. Слухай, ти ще не знаєш, спина болить і все болить. Ну, я знаю, як живіт болить. Мені подобається. А живіт по цій причині теж болить. 95%. Як живіт болить. Знаєш, що живіт болить? То, що при місячному виділяється гормон, який отек діє. А в тебе так все спазмірувано, плюс цей гормон, і в тебе все болезненно. А не должно бути цього. Так вот, если полечиться, месячные могут стать наиболезненными. Вот так. Все, раздевайся. Так сейчас выходит, что все спазмированы? Почти все. Так чего тогда в месячности не болит ничего? Сейчас месячные не болит. Возьму пшик. На. Ой, это не то. Зачем тебе пшик? Я это можно? Зачем? Приложи. А это поможет? Не знаю. Маме так хочется. Придави так вот пальчик. Вставай, поверь. Ну обычно, знаете, когда синяк, нужно придавить. Ну хорошо, придавить. Придавливают тогда, как еще не вытек, как тебе из вены кровь возьмут, и сразу придавливают, чтобы не вытекло. Если затекло, то уже ты хоть придавлю, хоть не придавлю, прямо рукой вперед. Садимся. Тогда машину тримаю. Потримаю.